Резонансна справа смертельної ДТП на Миколаївській дорозі, у якій загинув 73-річний Василь Подуст. Навіть після засудження винуватця знову набирає обертів. Через рік після аварії у 2019-му Суворовський суд засудив 26-річного водія Станіслава Надєєва до умовного покарання. Апеляція призначила 4 роки, а після сумісного звернення до касації справу знову повернули до апеляції. Мати засудженого каже, що постраждалі зустрічі уникають. Самі ж вони готові допомогти і навіть оплатити похорон. Я имею право поговорить. Я имею право как мать принести извинения. Принести извинения за своего сына. Принести извинения за себя. Принести извинения за свою родную семью. Потому что я мать. Но никто не захотел меня слушать. У нас сын застрахован. Машина застрахована. Им страховая компания им предложила 200 тысяч. Почему они не отказались? Значит, смотрите, 2 года со мной не хотят общаться, меня не хотят видеть. Самі ж постраждалі поспілкуватися з журналістами не змогли. Вони швидко пішли з-під суду. У телефонній розмові дочка загиблого пояснила, що її налякали активісти, які зайняли сторону родичів засудженого. Вдруг підійшли якісь мужчини такого вида, громоздний, з бородою, головорез, можна сказати, спортивного тілосвіження. Спочатку почалося на нас психологічне давлення, вони знімали... Мали нас на камеру, было более 5 человек, а потом подошло еще больше, и уже от психологического давления они стали переходить, такое осторожное физическое давление. Постраждала каже, що жодне слово матері засудженого не є правдою. Похорон оплачували родичі загиблого. Самі ж вони від родини винуватця не ховаються. А родичі винуватця сплачувати 1 мільйон гривень моральної шкоди не збираються. Закиди, що потерпіла є помічницею судді господарського апеляційного суду, до справи не мають відношення, як заявляють родичі засудженого. Потерпілі вимагають, щоб винуватцю призначили максимальний термін ув'язнення – 8 років.